Уявіть собі, що ви юрист і вам потрібно вирішити важливу справу, від якої залежить доля людини. Тому треба діяти швидко та відповідально, використовуючи кейси справ людини. Це суть Set the Right, що у перекладі вибере правильне. Однією з чотирьох авторських ігор справ людини, яку презентували на юридичному факультеті у ЖНУ. Спрямована на розвиток уже набутих правових знань. Тобто і за допомогою цієї гри їх можна буде застосувати на практиці. Наша вікова категорія – це від 14 до 18 років, але, звісно, пограти можуть навіть ті, хто просто цікавиться правом. Гра складається з ігрового поля, з пісочного годинника, з кубика з кольорами, а також з 25 карток, на які написані різні правові ситуації, тобто кейси. Включає і елемент економічний, тому що потрібно навчитися, як логічно вирішувати задачі, а також само, як правильно розподіляти свої ресурси. Представили також Праволандію, поза законом, гендерна рівність. Передбачили і можливість протестувати, тобто пограти. Над створеннях цих чотирьох авторських ігор працювали командно, по 5 осіб у кожній. Тобто до проєкту долучилися 20 молодих людей з різних куточків України. Переважна більшість учасників з Закарпаття, але були в нас учасники з Львівщини, з Франківщини, з Одеси, з Вінниці. Тобто були спочатку тренінгові дні. Тобто молодь приїздила до Ужгорода, ментори, наставники, тренери з трьох країн, два таких модулі. Молодь дізнавалася про права людини, більше заглиблювалася в тему. Потім окремий був модуль із ігротехнік і ігропрактик, які проводили теж наші наставники, ментори і тренери. І після цього у молоді було півроку на створення власних ігор настільних. Ігри для різних вікових категорій, тож протестували їх спочатку на дітях, студентах та дорослих. Загалом охопили майже 200 учасників цільової аудиторії. Будуть корисні і освітянам, зрештою вони будуть актуальні і корисні для шкіл під час проведення виховних годин, тому що тема прав людини як ніколи актуальна, особливо зараз у воєнний час, коли права людини дуже порушуються, так і важливо, тобто наша мета була, щоб і молодь удосконалила свої знання про права людини і в міжнародному контексті теж, і щоб молодь створила ігри, яким можна залучати, заохочувати іншу і молодь, і дітей, і дорослих до вивчення прав людини. Усі напрацьовані матеріали в рамках міжнародного проєкту «Ігри з прав людини. Активна молодь у боротьбі за права людини» доступні безкоштовно. Щоправда, онлайн, бо вдалося видати лише кілька примірників. Поки кожен охочий зможе скачати ігри і користуватися, організатори працюватимуть далі над пошуком можливості тиражувати ігри для безкоштовного розповсюдження. Але це вже буде наступний проєкт. Чому? Да, тому